Черкащан дурять телефонні шахраї. Одні аферисти прикидаються банкірами, поліцейськими чи телефонними операторами, інші вдосконалюють перевірену схему «Родич потрапив у біду». Як не стати телефонною наживою – далі у сюжеті Тетяни Пономар. Родина відомої черкаської телеведучої стала жертвою телефонних шахраїв. Розказувати подробиць Ольга Касьянова не хоче. Пояснює, уся сім'я ніяк не може оговтатися від пережитого. Всегда шокируют моменты, когда ты хочешь доверять людям и доверяешь, и так воспитаны. В нашей семье все воспитаны так, что мы очень доверяем, и если нас попросить, мы всегда отдадим. Злочинці виманили чимало коштовностей та грошей. Схема шахрайства не нова. Нібито родич побився і йому загрожує в'язниця. Ольга говорить, шахраї спрацювали дуже професійно. Подготовленный сценарий, и сложно ему противостоять, потому что человека все время держат на телефонном крючке, не дают ему опомниться, дают трубку якобы ребенку, и ребенок говорит вроде бы тем голосом и говорит, положи, пожалуйста, мне бутерброды, потому что вот такая ситуация. Но все очень на каких-то таких тонких психологических моментах. На такий телефонний гачок найчастіше втрапляють люди похилого віку. У всіх випадках шахрайства схема обману одна – ошелешити людину, не дати їй оговтатися і чим швидше видурити відкупні. У поліції просять не піддаватись на виверти аферистів, а детально розпитати співрозмовника. Ні в якому разі не називати на ім'я особи, яка дзвонить, а запитати, як звати, або як звати себе, наприклад, до кого телефонують, або запитати, хто конкретно телефонує, називаючи його ім'я. В зоні ризику не лише пенсіонери, а й прогресивні черкащани. Скажімо, ті, хто купує через інтернет і часто світить у мережі номер своєї картки. Банкіри вкотре просять нікому не повідомляти свої персональні дані та CVV-код, а для покупок в мережі зареєструвати окрему картку. Оформить интернет-карту, на которую вы зачисляете определенную сумму для покупки, ну, например, 300 гривен, и только эту сумму вы сможете оплатить на счет, который указан при покупке. Менші гроші, зате частіше видурюють через мобільних операторів. На телефон приходить смс про поповнення, а за секунду ще одне. Нібито гроші перерахували помилково і просять їх повернути. Знайти телефонних аферистів непросто. Вони користуються іноземними сервісами, а сім-карти часто змінюють. Тож і полісмени, і банкіри, і зв'язківці просять бути пильними та не робити емоційних вчинків. Тетяна Пономар, Сергій Єфімов та Сергій Косенко. Віка новини.